Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Київ, середина грудня, вода, тепло, дай Бог, все є. Погода дуже чудова, зберігає українців. Їхав зараз на роботу, ще темно на вулиці, і почув дуже такі гарні слова Мадяра. Пряма мова. Мадяр на зв'язку. Пишаюся, що живу в країні, в котрій волонтерський рух став національною рисою. Сьогодні волонтерство є невід'ємною частиною нашого фронту заради перемоги України над лютим ворогом. Кожен з вас, хто долучається своїми найменшими чи величезними зусиллями для того, щоб допомогти і закріпити військо у всіх його потребах, є невід'ємною частиною перемоги, до котрої ми прямуємо. Від маленьких діток, що печуть печиво, малюють малюночки, потім десь реалізовуючи їх на ярмарках, щоб зібрати кошти на придбання чогось для когось в ЗСУ. Від маленьких організованих колективів, котрі плетуть сітки, кікімори, шиють якісь військові не засоби, а амуніцію і таке інше до... Дякуємо волонтерам Лейпцигу від Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава! І інше до великих потужних фондів, котрі вже як явище є прикладом, мабуть, для всього світу, бо мобілізують шалені кошти чи не кожного громадянина країни і потім просто роблять фантастичні проекти. Повна промова Мадяра в описі до цього відео. Так, саме так. А ось у нас волонтери не потрібні. Тому ми продовжуємо збор для 43-ї окремої артилерійської бригади на відеодетектори для знищення FPV-дронів. Скануємо QR-код, ось тут скануємо QR-код і обов'язково донатимо, тому що волонтери роблять дуже великий вклад в нашу перемогу. Саме ви, не тільки українці, а й волонтери всього світу, з всіх куточків нашого великого всесвіта. Донатимо. А сьогодні розповідь про авіацію. Ми побачимо авіаційний музей в Ірландії. Цей музей розташований в місті Шеннон, дуже близько біля аеропорта. В цьому музеї працюють наші українські дівчата Руслана і інші. Саме головне, що ми побачимо ірландську історію авіації. Ми побачимо різноманітні, цікаві сторінки цієї історії. І навіть в цьому музеї можна навчитися літати. Саме так. Є реальний авіаційний тренажер Боїнга 737. І я на ньому політав. Так що дивитись. Вийшов з автобусу. Це автобус був. І йду ось там. Дивлюсь авіаційний музей. Зараз буду йти до нього. Ось і Shannon Aviation Museum. Так що зараз перетну ось цю вулицю. Їдуть ірландці на роботу з роботи та по своїх справах. Неправильною стороною їдуть і руль в них з правого боку. Дуже незвично. Тому йдемо пішки. Дійсні українці. Так. І тут далека Ірландія,
насичена нашими людьми, нашими українцями. Це дуже добре. Ну а зараз йдемо. Куди йдемо? Ми йдемо всередину музею. Давайте подивимо. Hello. Welcome. Thank you This very is Sarah much. and Jane, Museum. the head of this Hello, museum. you're very, very welcome. I'm Jane. This is Sarah. Sarah, how are Nice you? to Nice to meet you. Very You're nice to welcome. meet you. Yeah. When you spoke last year, was it last year? Yeah. Yes. And you were on Zoom. Yes, and we have. My favorite color. Yeah. I remember this time when we were coming with 2 to 5 to Shannon. Yes. Yes. Also Many hungry. times. Yeah, yeah. Yeah. Good, good. Very good. Так. От, йдемо до музею. Тут. О, тут. Я вам зараз дещо покажу. Добре. You're О. here. І це невеличкий фільм про мрію. О, це Інгостомель, Take of Інгостомель. Йшли далі. Музей. О, тут гарно. Багато експонатів. Зараз будемо дивитись. Міло. Та, о, Ан-22. Та, це, Ан-22. це такий неймовірний літак. Я його Дуже-дуже. люблю дуже, тому що в мене вдома над будинком він літав дуже часто. Так, Я у нього прямо такий пізнаю ні з чим не зрівнянний такий звук. Це була частина, перша частина музею, це навіть зовнішня стіна. Тобто насправді, коли ми починали, була тільки та кімнатка і кімнатка на горі. І більшість експонатів було те, що принесли люди, які живуть тут поруч. Тобто хтось приніс костюм, хтось приніс якусь деталь, хтось приніс журнали. Найцікавіше, коли приходять люди такі лекції, вони демонструють зразу. Тому що ми маємо заповнений, оця от штука заповнена. Тобто всі люди в дитинстві, які тут жили, вони збирали марки, не марки, а наклейки. І от купи людей чогось не вистачало, а це повний. І це прям, ну тобто люди приходять подивитися на такі прості речі. І те, що люди працюють волонтерами в музеї, дає їм більше шансів, дає їм рекомендації і піднімає їх в списку людей, які можуть навчатися. І у нас є Деніел, він буде з вами літати, якщо ви захочете. Він 14-річний, просто неймовірний, знає все про все і у нас саме такі люди працюють. Вони не мають зарплати, вони працюють просто так. Волонтери. Але волонтери і працюють роками, 3-4 роки. Але ця можливість зустріти людей, можливість побачити, можливість доторкнутися, це класно. І прям ціла купа відео про те, як це вони відбувається. так. А це моє улюблене відео про те, як це швейцарські Альпи і швейцарський скайдайвер. Він хотів стрибнути не просто з гори, як вони це роблять, чи там просто з літака, а він хотів стрибнути прямо в дірку. І прям вибирав маршрути, як він це робив. Потім він вдягає цей костюм. Його можна порівняти з тим, що він. В якій послідовності це все збиралось, просто знайшли Хто приніс, так. Ну, у вас буде ще тут і від мене трохи буде сувенірів такого ж плану. Я вже трошки вдома назбирала. Я вам покажу, в мене буде прям мій куточок, український куточок. Не знаю я, наскільки це буде таким масштабним, але сподіваюся. Це на бік Ван Левен. Прям справжній кокпіт. Ну, це добре, що так зберігається, що можна подивитись. І нещодавно був в Мюнхенському музеї авіації. Там теж такі є екземпляри, які залишилися внаслідок того, що bad landing. Це наш Air Corps Hall. Так як в Ірландії немає армії, у них є лише близько 2000 людей, які працюють в військовій авіації. Більшість з них займаються якимись гуманітарними місіями, тобто блакитні берети, різні пошуки, і ось такі от. І навчання пілотів в тому числі. Більша частина з них працює цивільними пілотами в Ryanair. І це дуже популярна історія для людей, які хочуть бути пілотами, але не мають коштів, тому що Air Corps оплачує
оплачує їм навчання, і вони вимушені 15 років працювати на Еркор, а потім можуть залишитися, можуть ні. І тут ми маємо частину їхнього музею. Раніше там був Баладонов, зараз його там немає, і він поступово переїжджає, і ми ще будуємо ще додатковий ангар для цього. Ось це наша улюблена. Це Spitfire. Це репліка. Тобто всі оригінальні частини, але вручну це не реально. Я зрозумів. Репліка Spitfire, його двигун має. А це костюми ірландців, які були в британській армії в часи Першої світової війни. І вони прям дуже класно збереглися. У нас є людина, яка колекціонує і надала нам його тут. Ірландці взагалі були досить відомими вояками. Єдине, що і взагалі ці моделі, як не дивно, для нас модель, їх кожен робив вдома. А для ірландців це прям щось супер вау, тому що більшість цих моделей вона зроблена, кожна деталь зроблена з чогось невідомо чого. І вони приходять сюди і стоять годинами, просто дивлячись, там якась пластинка, саме з чого воно було зроблено, так, там саме це колесо, з якої запчастини, з якої кришечки чи що. І ми маємо прям багато таких моделей, і частина із них є Еркор колекція, щоб наш музей виглядав. Тобто за його ідеєю це мало би бути прямо ось така дуже крута. Він сам зробив цю модель, і він прям дуже старався, щоб це було, і місце це було вибране, щоб це можна було зробити. Тобто він хотів, щоб це був не просто музей, куди прийшли і пішли, а щоб це був і навчальний центр, щоб це був і рекреаційний центр, і де було б багато різних літаків, які прилітали, зупинялись, були на огляді кілька тижнів, наприклад, і далі летіли. Тому тут ми пояснюємо про Wings, про крила. Що пілот завжди має крила, незалежно цивільний чи військовий. А якщо крило одне, як це? Півкрила. Так, півкрило. Це кебінкріл. Це людина, яка не пілот, але літає. Те, що люди приходять і розглядають годину. Чомусь їм подобається. Так. А вже ж ці детальки минулого, це дуже завжди цікаво. А як воно було, а як воно зараз, і що змінилось, що не змінилось. І просто доторкнутися до історії. Так, правильно. Це наступне приміщення. Тут щось схоже на зв'язок, радіоприбори. Це радіоклуб. Радіоклуб. Ірландці, дивіться, що я маю. Так. Дивіться, це картка. Ірландці досі розважаються тим, що пересилають один одному такі картки. Зазвичай так виглядає точно так само. Фотографія, ця точка і інформація, коли можна дзвонити. Щосуботи вони дзвонять по радіо один одному. Причому те, як вони обирають, кому вони будуть дзвонити, це прям ціла історія. У них величезні коробки з такими картками. Вони їх зберігають просто, я не знаю, роками, вони ніколи їх не викидають. Тобто вони шукають рандомно. 7-8, скільки у них буде натхнення, наскільки у них є взагалі настрою. Карток. Взагалі не посортованих взагалі ніяк. Якщо вони, наприклад, хочуть дзвонити, я не знаю, в Україну, в Францію, вони просто 2 години роблять тільки те роблять, що намагаються додзвонитись тим людям по цим карткам. Досі. І зараз ми маємо теж картки, але вони такі більш не персоналізовані, тому що вдома, як правило, вже немає радіоточок, але є ось такі. Зрозуміло. І це позивний якийсь, який треба набрати. Так, і щоб поговорити, ми маємо, тобто, вздовж Атлантичного океану, з півночі до півдня Ірландії, ми маємо кілька радіоточок. І щосуботи вони збираються тут. Спочатку дзвонять в інші країни, просто щоб потренуватися, згадати, що вони є, просто потренуватися, а потім переговорюються між собою, передають якусь інформацію. Трохи двигунів у вас тут? Один, але 737-100. Класний двигун. І ці всі двигуни, які стоять тут, вони всі в розрізі. Тобто там можна подивитися, що всередині, і якраз з цією метою у нас же ж воно і є. Тобто, наприклад, ряд надзвичайний.
Я вже забула скільки, 24 чи що? 24 Щось таке, так, циліндра, так, так. так. Теж просто 24 циліндра, якась неймовірна штука. Тут взагалі він старий, звісно, але який об'єм палива взагалі всередині, ну просто це не літр, не два, а прям скільки б він вживав цей двигун палива, просто якась неймовірна штука. І у нас там є і це зіркоподібні, і рядні, і V-образні різні двигуни. І вони всі відкриті, щоб показати, як працюють циліндри, як працюють поршні, яка ось тут прозора, як працюють. Все видно, все видно. Ось тут у нас буде ангар. Так. Він буде добудований, він буде прям побудований до кінця цього приміщення і добудований до нас. Так. Тобто це буде прям величезна площа, слава Богу, ми його чекаємо дуже. Він був маленький, коротенький, тому він такий захаращений, але всередині там у нас є і кілька фуг, і... Тобто ви розвиваєте, це дуже добре, що розширяєтесь, покращуєтесь. І... Буде класно, тому що насправді ми звикші думати, що європейці поза корупцією, ну, якщо бути відвертими, але отримати дозвіл займає роки, прям не рік, не 2, а роки. І отримати фінансування займає так само, і побудувати займає так само. Хоча, ну, насправді це досить каркасна конструкція, вона досить проста в тому, щоб її зробити. Нам не потрібно, тут погода не вимагає опалення всередині. Так. Тому, але навіть таку просту конструкцію досить складно побудувати. Це симулятор Boeing 737, і ми будемо зараз літати. Непогана візуалізація. $500. $400. $300. Approaching minimums. $200. Continue. 100. Oh. 50. 40. 30. Oh. 20. 10. Ревс. Continue. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Музей Kitchen. So I Робимо need чай. to have one Ірландці п'ють тільки чай з пакетиків. Тільки Саме барісті. такий. Так, барісті, він буває кількох видів, Дуже але консервативний. так, інший чай. І чай не в пакетиках, це прям не чай. Пакетики. Все Зараз буде зрозуміло. і чай без молока теж не чай. everybody. Гарячий нам треба трошки. Тут досить. І це ірландські такі солодощі. Достав, дивимося, що тут є. А тут у нас такий зефірчик у шоколаді. Ось такий. Зараз подивимось. Смакота. Ну, такий зефірчик. В музеї є такий Special Classroom, тут навчаються, читають лекції, там показують картинки на екрані, проєктор висить, якщо треба, то стільці є. Все є. Все є для того, щоб приймати учнів і преподавати. Тут є доска, і весь авіаційний алфавіт. Все є. Як говорити? Добре. Шикарно. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатись, тому що далі обов'язково буде. Далі є що розповідати. До побачення!